Начальник відділення однієї з установ виконання покарань в Хмельницькій області вимагав у дружини засудженого неправомірну вигоду в сумі 15 тисяч гривень, за яку він мав оформити відповідні характеристики, документи для подальшого позитивного розгляду комісії установи питання про умовно-дострокове звільнення засудженого від відбування покарання. Під час одержання неправомірної вигоди був викритий працівниками правоохоронних органів та затриманий в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Суму неправомірної вигоди в нього вилучено на місці події. Наразі особі повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.